Гучна зимова сплячка. Черепаха тільки навмостилася для довгої зимової сплячки, коли... «Привіт, черепахо!» – звірінькнула Вільшанка. «Не хочеш приєднатися до наших уроків співу?» «Ні», – проборчала черепаха. «Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зиму». «Чому?» – звірінькнула Вільшанка. «Не люблять, і все». Відрізала черепаха, а тоді зібрала найнеобхідніше і рушила в пошуках тихішої місцини. Черепаха вмостилася в новому ліжечку, вже збиралася заплющити очі, як тут. Стук-стук-стук, стук, стук-стук-стук, стук. «Гей, черепахо, гайда робити крижані скульптури разом зі мною!» – гукнув кролик. «Ні», – пробурчала черепаха, – «я намагалася заснути. Черепахи не люблять зиму». «Чому?» – запитав кролик. «Не люблять, і все», – відрубала черепаха і знову зібралася в дорогу. Черепаха довго брела крізь сніги і нарешті знайшла нове місце для сплячки. І знову взялася лаштуватися до сну. Гуп, бемц, шмяк. «Привіт, черепахо, зіграєш з нами в сніжки?» – запропонувала Білочка. «Ні», – відказала черепаха сердито. «Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зиму». «Чому?» – поцікавилася Білочка. «Не люблять, і все», – буркнула черепаха. «Чому вам усім не спиться зимою?» – бідкалася черепаха. Вона змерзла, втомилася і потребувала тихішої місцини для сплячки. Черепаха вирішила залізти трохи вище. Вона знову вмостилася в новому ліжечку і вже заплющила очі, аж раптом... Бум-бум-бум-бум! Скок-скок-скок! Шух-шух-шух! «О, ні!» – крикнула черепаха. «Бубух!» «Не люблю я зиму!» – мовила черепаха. Черепаха видерлася на високий засніжений пагорб. За невеликим деревцем вона знайшла гладеньку дощечку, ідеальне місце для сну. Черепаха вмостилася в новому ліжечку, вже збиралася заплющити очі, аж тут... Вжух! Черепаха неслася зі свистом і без зупину всміхалася. «Може, зима не така вже й погана?» – подумала вона. Злетівши з санчат просто в повітря, черепаха вже не могла стримати сміху. «Можливо, зима – це більше, ніж холод і сніг?» – подумала вона. «Уїй!» – ковзаючи по льоду, черепаха зрозуміла, що помилялася. Вона каталася на ковзанах і кружляла з друзями до пізньої ночі. Черепаха не втомилася і ані трохи не змерзла. Схоже, деякі черепахи таки люблять зиму.